Фігурним катанням на інлайн-роликових ковзанах маленька Вікторія займається впродовж 2 років. Батьки дівчинки розповідають, усе розпочалося з купівлі роликів на день народження. Вчити ми її не могли, ні я, ні чоловік, тому я знаю, що в Глобалі було ролідром, і я знала, що там є тренер, який навчає кататися на роликах. Мати дівчинки каже, тренування полинули усіх, тому вирішили розвивати талант донечки. Ходили на безкоштовні тренування, що проводилися на Михайлівській. І так от втягнулись, самі неочікувано для себе. Ми не планували, що це буде як спортивна секція. Ми взагалі не планували йти в спорт. Юна спортсменка тренується 4 рази на тиждень. Проте перед змаганнями кількість тренувань збільшилася. Вікторія протягом місяця до змагань тренувалася 6 днів на тиждень, кожного дня з одним вихідним. І тренування кожного дня були від 3 до 6 годин. Тренерка Вікторії розповідає, в першу чергу працювала над якістю обов'язкових елементів, які мали бути виконані у програмі. Та на цьому вирішили не зупинятися. Аби зацікавити конкурсне журі, до обов'язкового номера додали складні рухи. Стрибок перший, у неї заход з такого елемента, як затяжка, тобто вона демонструвала свою розтяжку, гнучкість, еластику, те, що не кожному під силу. Також обов'язковим елементом було обертання. В ньому критеріями для покращення оцінки було це цікаві позиції і кількість обертів і швидкість обертання. Сама ж Вікторія посміхається, коли мова заходить про улюблений вид спорту. Зізнається, на міжнародні змагання їхала з гарним настроєм. Перед тим, як виходити на сцену, у нас розкатка, там 5 хвилин чи 4, і ми там розкатуємо свою програму, а потім вже виступаємо. Мені було комфортно. Я думаю, що все далося. Дівчинка ділиться, відчувала шалену підтримку та з радістю демонструє нагороди, які привезла із змагань. Забрала таку медаль золоту, вона важка, отака гарна. І такий диплом з першим місцем. Нині юна спортсменка займається у малій залі, яка знаходиться у приміщенні магазину. Проблема в тому, що ми не маємо такого великого залу, який необхідний, і завжди приходиться комбінувати різні зали, які є в Житомирі, тобто «Динамо», чи «Енергія», чи тут. Інна Жур, Данило Мамичук, телеканал СК1.